Безпосередньо по ялинках я вам скажу так про те, що відпрацьовано 123 ринка, виставлено 30 заслонів, перевірено 760 одиниць транспорту. За чинення адміністративних правопорушень затримано 47 осіб, з них за незаконну порубку, пошкодження та знищення лісових культур і молодняку за ознаками статті 65 адмінкодексу затримано 41 особу. За порушення правил торгівлі на ринках за ознаками статті 159 затримано 6 осіб. Вилучено 524 одиниць хвойної продукції на газ на загальну суму 33 тисячі гривень. Тобто робота в цьому напрямку проводиться ще буквально, вона буде проводитися ще два дня, тобто сьогодні і завтра. Але я вам скажу про те, що результати є і будемо працювати в цьому напрямку разом із працівниками лісової галузі. Тобто фактично ви виїжджаєте на місця, де незаконно продають ялинки, Ні. Є рух транспорту, де перевозиться Є відповідно, проводяться рейди разом із працівниками лісової галузі, де затримуються люди прямо на гарячому. А відповідно, там, де продаються на сьогоднішній день ялинки, тобто хвойні дерева, в них повинні бути відповідні документи, вони повинні бути ці всі ялинки з бірочками. І на основі цього проводимо перевірку.